Теми дня в етері ТВА зазвичай о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії працює Аліна Рябко, вітаю вас. І наші журналісти вже готові розповісти про найголовніші події міста та області станом на 10 січня. Деталі – далі. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 686-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави, атакуючи як військові, так і цивільні об'єкти. Протягом минулої доби відбулось 77 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 52 авіаційні удари. Здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також окупанти атакували Україну трьома ударними безпілотниками типу «Шахет» 136-131, з яких один знищено нашою протиповітряною обороною. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, територія та приміщення дитячого оздоровчого центру, а також інша цивільна інфраструктура. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. The New York Times опублікувало матеріал про вибори у світі і дезінформацію. В контексті виборів видання згадало Україну. Цьогоріч вони плануються у 81 країні та охоплять половину населення світу. Формально в Україні теж мають відбутися вибори глави держави, а парламентські мали пройти ще в минулому році. Однак їх у сучасних умовах в Україні бути не може. Про це заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він переконаний, що проведення виборів підірве легітимність влади, адже забезпечити демократичність, вільне волевиявлення, змагальність, свободу слова і право обирати та бути обраним під час цієї фази війни – нереально. Тому слід уже зробити декілька юридичних і політичних кроків. Прийняти постанову Верховної Ради про підтвердження принципу безперервності влади, легітимність президента і парламенту та непроведення виборів президента в 2024 році. Внести зміни до Виборчого кодексу щодо виборів президента. Звернутися до Конституційного суду з поданням про роз'яснення щодо легітимності президента України. Доручити закордонним установам пояснити всьому світу, що у нас вся влада законна і легітимна. І робити це потрібно вже. Віддав життя, захищаючи Україну у боях проти російських окупантів, Буковина попрощалася ще з одним героєм. Головному сержанту Залуцькому Володимиру, воїну військової частини А-38-92, останню шану віддали у селі Карабчів Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Єдиний надійний та ефективний спосіб захиститися – вакцинація. Нещодавно на Буковині помер чоловік, хворий на правець. Тож детальніше про те, у чому небезпека цієї інфекційної хвороби та чому вчасно зроблене щеплення допомагає зберегти життя, розповідаємо далі. Інфекція потрапила в рану разом із ґрунтом. 1 січня на Буковині зареєстрували екстрене повідомлення про виявлення хвороби правець у жителя області. Щепленим він не був, лікувався у одному з чернівецьких медичних закладів. Хворий мав болючі судоми, хвороб порушена була мова, були порушені рухові, ну, різні порушення були зареєстровані. Перебіг хвороби був важкий, і через тиждень після потрапляння в лікарню хворий помер від правця. Правець – одна з найнебезпечніших інфекційних хвороб, ризик смертності від якої складає до 70%. Виникає внаслідок потрапляння в рану чи на слизові оболонки людини відповідної бактерії. Збудник правця знаходиться у кишківнику багатьох тварин, виділяється в зовнішнє середовище разом з випорожненнями і потрапляє в ґрунт. Якщо людина не щеплена проти правця, ця бактерія виділяє токсин,
який вражає центральну нервову систему, периферійну нервову систему. У хворих виникають болючі спазми та судоми, які порушують дихання, порушують мову. Якщо людина щеплена від правця, вона має антитоксичний імунітет, і при виділенні токсину в рану він нейтралізується антитоксином. Таким чином хвороби вдається уникнути, а життя зберегти. Щеплення проти правця проводиться вже з двохмісячного віку дітям, а дорослим проводиться раз на 10 років. Щеплення від правця входить до комплексу щеплень, які отримують діти від кашлюка, дифтерії. І тому людина, якщо отримала необхідні щеплення ще з дитячого віку, вона захищена від правця, оскільки люди часто травмуються. Своєю чергою чернівчани та гості міста по-різному ставляться до вакцинації від правця. Одні вважають щеплення життєво важливою необхідністю, інші ж ставляться до цього із засторогою. Я робила друге щеплення. Років 5 чи 6 тому. Я взагалі проти вакцинації. Мені ж, не знаю, я ж не довіряю вакцинації. Я не довіряю цим прививкам, не треба на мені ставити експерименти. Ну, в мене така думка. Про це робити? Ну, всі вакцинації важливі. Вони якось захищають нас від вірусів, цієї всякої хвороб. Тож у будь-якому випадку, якщо людина не була щеплена, після травмування медики радять одразу обробити рану та звернутись до лікарні за кваліфікованою медичною допомогою. А вже там пацієнт може отримати екстрене профілактичне щеплення від правця, щоб завадити розвитку захворювання. Втім, найбільш надійний та ефективний спосіб вберегтися від хвороби – саме планова вакцинація, наголошують лікарі. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Максим Білоткач. Теми дня. ТВА. Із настанням морозів та рясних опадів чернівчани та гості нашого міста дедалі частіше травмуються. З переломами та вивихами кінцівок люди звертаються до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. Тож скільки краян звернулося вже до травмпункту та як вберегтися від небажаних травм, вже готова розповісти Ірина Задорожна. Сніг та мороз не лише красиво і може бути небезпечно для нашого здоров'я. З настанням холодної пори року тротуари та дороги міста перетворюються на ковзанку. Саме за такої погоди люди зазнають серйозних травм. Ви знаєте, зі збільшенням снігу думалося, що буде більше, немає. От у нас було 27 звернень минулого дня і тільки 12 переломів. От того року, я пам'ятаю, там було 50-60 звернень, переломів 25. От, може, в зв'язку з тим, що інший травмпункт є, от, може, там вони частину взяли людей. Спокійно, порівняно з тим, як буває. Василь Гаркот каже, впродовж 3 днів, відколи Чернівці накрила негода та ожеледиться, у лікарню звертаються багато людей з різними травмами. Частіше це закритий перелом променю в типовому місці і зміщення. Частіше всього от з такими травмами приходять. Перелом зовнішньої кісточки. От це саме частіше. Розтягнений зв'язок гомілково-стопного суглобу. Найчастіше у такий період травмуються жінки та люди похилого віку, зауважує лікар-травматолог лікарні швидкої медичної допомоги. Ну, ви знаєте, пов'язано з тим, що люди, наприклад, випадає сніг, можна це все спирати, що це влада або чар. Уважні, так. Навіть потім прибираються, все одно неуважні падають, по-іншому ходять, так, не дотримуються такої техніки безпеки на дорозі. Тому, щоб не травмуватись, варто заздалегідь подбати про зручне взуття. Саме воно є однією з найпоширеніших причин переломів нижніх кінцівок. Також не потрібно ховати руки в кишені. Якщо падіння не уникнути, падати бажано на бік. Якщо стається це у вас або у ваших родичів, ви впали, ніякому разі не масіть ніякими мазями. Дуже часто у нас погіршує ситуацію. Холод на цьому місці. Якщо бачите, що де все гірше, звертайтеся на травмпункт по допомогу. І далі ми вже побачимо по ситуації і вирішимо, який діагноз вже будемо лікувати.
Окрім лікарні швидкої медичної допомоги, травмпункт також працює і у Чернівецькій центральній міській лікарні за адресою вулиця Героїв Майдану, 226, в будні дні з 8 до 20.00. Діткам медичну допомогу цілодобово надають у травматологічному відділенні КНП «Міська дитяча клінічна лікарня», яка знаходиться на Буковинській, 4. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Темидня, ТВА. Перевірити свої знання, оцінити досвід та почути думку незалежних експертів. Незабаром у Чернівцях, як і по всій Україні, розпочнеться реєстрація на сертифікацію вчителів 2024. Тож, хто саме може взяти участь та які переваги очікують на тих, хто її пройде, розповідаємо далі. Сертифікація – один з різновидів професійного зростання та фіксації рівня знань для вчителів. Зараз на Буковині готуються до початку реєстрації педагогів на це незалежне оцінювання. Сертифікація сьогодні є таким вагомим і важливим, по-перше, кроком професійного зростання вчителя, який це все пройшовши, звичайно, зростає, переосмислює свою роботу, змінює десь свою педагогічну позицію або навпаки утверджується в тому шляху, який він обрав. А по-друге, сертифікація дає хороші бонуси, оскільки сертифікований вчитель протягом 3 років отримує надбавку до заробітної плати в розмірі 20%. А також може пройти чергову або позачергову атестацію без процедури, оскільки вона зараховується автоматично, каже пані Оксана. Загалом, сама сертифікація проходить у 3 етапи. Перший етап – це є незалежне оцінювання за завданнями єдиними для всіх, які проводить Український центр оцінювання. Оцінювання якості освіти, вчителі проходять ЗНО як учні. Другий етап – це їхнє власне самооцінювання своєї роботи. Вони заповнюють відповідні анкети, відправляють. І третій – це коли їх оцінюють поважні, досвідчені педагоги, експерти сертифікації, які, по-перше, пройшли відповідне навчання, отримали сертифікат, що вони можуть бути експертами, і тоді вони оцінюють на відповідність роботи вчителя професійному стандарту вчителя, який сьогодні діє в Україні. Вчителі, яким випала нагода пройти сертифікацію минулого року, вважають це своєрідним ключем до професійного становлення та самореалізації, а також мотивацією підкорювати нові педагогічні вершини. Я думаю, що сертифікація – це крок у майбутнє. Сертифікація – це такий інструмент, який виховує для нашої освіти педагогів нового зразка. Сертифікація – це шлях успішних і шлях сміливих. Сертифікація – те, що вибудує освіту України, так, я думаю. І обов'язково, я думаю, що кожен педагог повинен спробувати себе, свої сили для того, щоб узнати, чи він працює у ногу з часом, чи все ж таки йому треба працювати над собою. У цьому році сертифікацію проходитимуть вчителі початкових класів, української мови та літератури, математики, які працюють за новим державним стандартом нової української школи, а також вперше зможуть сертифікуватися і вчителі історії та суспільствознавчих дисциплін. Зокрема, реєстрація на сертифікацію 2024 року розпочнеться 15 січня. Основна реєстрація триватиме з 15 по 25 січня, і потім, якщо квоти не будуть закриті, з 26 по 30 січня буде додаткова реєстрація для всіх охочих уже на загал на Україну. Не по областях окремо, як зараз, а на загал на Україну. Реєстрація проходить досить просто. Учаснику потенційному, який хоче зареєструватися, треба просто прийти, зареєструватися відповідно за посиланням, яке буде розміщене на нашій фейсбучній сторінці, а також на сайті Українського центру якості освіти. Тому, шановні педагоги, слідкуйте за анонсами, пам'ятайте дату 15 січня, слідкуйте за сайтом і фейсбучною сторінкою Державної служби якості освіти, фейсбучною сторінкою Управління Державної служби якості освіти в Чернівецькій області, реєструйтеся. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Темидня, ТВА. Збила пішохода та втекла з місця події. На Буковині у селі Долішніше підтрапилася аварія. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від лікарів про госпіталізацію до медичного закладу 15-річного хлопця. За попередньою інформацією, його збив автомобіль та поїхав у невідомому напрямку. За результатами оперативно-розшукових заходів, поліцейські встановили автомобіль, на якому були пошкодження, характерні для дорожньо-транспортної пригоди та кермувальницю. Нею виявилась 49-річна жителька села Лукавці Вижницького району.
Минулої доби на Буковині ліквідували 8 пожеж. Так у селі Їжівці Чернівецького району горів житловий будинок. Площа займання становила 60 квадратних метрів. А у селі Ростоки Вижницького району вогонь охопив господарську будівлю. Тим часом у місті Сторожинець загорання виникло у зблокованих гаражах, а у Чернівцях пожежу ліквідували в автомобілі. У 20-градусний мороз через гори до Румунії. Минулої ночі буковинські прикордонники затримали 39-річного мешканця Київської області, який у незаконний спосіб намагався потрапити до сусідньої країни. Незаконного туриста прикордонний наряд виявив під час подолання ним інженерних споруд на одній з гірських ділянок кордону. Також минулої доби охоронці припинили ще 4 випадки незаконного порушення державного рубежу та затримали 6 мешканців Харківської, Миколаївської та Вінницької областей, які прямували до Молдови. Усіх військовозобов'язаних чоловіків доставили до прикордонних підрозділів, а подальшу долю порушників вирішить суд. Такими були події середи, 10 січня. Не пропустіть інформаційний випуск новин четверга завтра о цій же порі. На все добре.